Хмельничани готуються до чемпіонату України з кікбоксингу ВАКО, що стартує 16 квітня в Броварах. За перші змагатимуться юніори та юнаки. Нашу область представлятимуть 30 титулованих спортсменів. Борці тренуються щодня і не одну годину. Дві години, як мінімум, це фізичний навантажень, пар, відпрацювань. Увагу ми звертаємо на фізичну підготовку спортсменів. Саме головне, і більше спарних партнерів потрібно. Для учасників це відповідальний старт на кону звання чемпіона країни та участь у світових змаганнях. Іде відбір не тільки на найкращого бійця України, а це відбір на Кубок світу і на чемпіонат Європи. У подолян уже є досвід виступів в Україні. Сабор Ярослав у нас вже якби трьохкратний чемпіон України. Ще після цієї України ми сподіваємося відправити його на Кубок світу. На успіх розраховує і сам спортсмен. Налаштований добре. Дуже добре готуюся, щоб виграти змагання і поїхати далі на Європу. 12-річний Владислав також є триразовим чемпіоном України. Перемогами хлопець завдячує наполегливій підготовці, тож і зараз тренування в кікбоксера на першому місці. Налаштований я на змагання добре, тренер мене дуже хорошо тренує. Тренує на змагання, готуюся, хочу виграти цю Україну. 11-річний Олександр в Україні двічі ставав другим. У тренуваннях бачає неабияку користь. На мою думку, це дуже важливо, тому що там можуть бути дуже сильні суперники. Усі спортсмени впевнені, гарно підготуєшся, вдало й поборешся. Коли ти займаєшся, тобі треба викластись по повній, і тоді на змаганнях обов'язково ти перемоєш. Готуюся дуже упорно, адже це ж Україна, треба виграти. Прогнози на чемпіонат хмельничани не дають, та запевняють, пасти задніх не будуть. Думаю, що ми покажемо всім, що Хмельниччина буде на першому місці.